У Кам'янському труять собак. Тільки з початку місяця близько 20 жертв. Зловмисники розкидають отруту посеред вулиць. Від неї помирають не тільки безхатні, а й домашні тварини. І все це на очах у перехожих і дітей. Продовження у темі дня від Наталії Пономаренко. Втрата координації, піна з рота та судоми по всьому тілі – такі симптоми отруєної тварини. Ось так у Кам'янському собак вбивають щомісяця, розповідає Яна. Мені поступило сообщение на телефон о том, что лежит собака, и ей очень плохо, она умирает. Люди попросили помощи. Через 5 минут я уже была на месте, собака просто лежала, у нее уже не было никаких ни конвульсий, ни судорог. Собака была отравлена, была кровь и пена изо рта. Про такі звірства знають чи не всі власники чотирилапих. Кажуть, бояться відпускати своїх улюбленців без нагляду. Выгуливала собаку, было ему 5 месяцев, пошли гулять без поводка, что-то подхватил с еды, естественно, не догнала его, съел, через 3-4 дня ему ночью стало плохо, прорвался, поехали в больницу, взяли анализ, в итоге это оказалось отравлением, делали переливание крови, заплатили немаленькую сумму денег, но в итоге спаслись. Більшість випадків отруєння виявили біля ігрових майданчиків, шкіл та садочків. Мешканці обурені, адже все це бачать діти. Отравлена собака, це було десь в районі 12 часов дня. Зібралось велике кількість людей, дітей, якраз таке от саме час, коли дуже багато діток. Реакція у дітей була, звісно, неоднозначна, діти плакали. Зоозахисники певні, догхантери розкидують отруту вночі. Раз в місяць у нас йде хвиля масових отравлень животних, причому кліпсованих, причому спокійних, тобто ті, які контактні з людьми. Останній раз спасли тільки в минулому році осінню, були із 5 собак, спасли тільки 2. Мета живодерів, вважають зоозахисники, зменшити кількість безпритульних тварин. Та робити це треба не у такий спосіб, а на рівні закону. Будуть утверджатися правила содержання домашніх животних в місті Кам'янському от уже скоро, в якому описана обов'язкова реєстрація і чіпізація домашніх животних. Це понесе за собою контроль і відповідальність хазяїв за своїм питомцем. Ніякого самовигулу, ніяких безконтрольних родів. Покарати зловмисників непросто, кажуть у поліції. Інформація про те, що у місті невідомі потроїли собак, Кам'янський відділ поліції було встановлено через моніторинг засобів масової інформації. Дана інформація була зареєстрована до єдиного журналу обліку. По даному факту триває перевірка. Заяв від громадян або власників тварин не надходило щодо потруєння їх або безпритульних тварин. Торік у Кам'янському все ж затримали чоловіка, який знущався над твариною, і посадили на 5 років. Наталія Пономаренко, Євген Дрозд. Деталі.